Пані Людмила скаржиться на перебої з електропостачанням. Запевняє, зверталась навіть до Кабміну. Про місцевий контакт-центр також чула. Чесно мріння обращалась іще, як ти так краєм уха слышала. Я би вирішила проблеми по предоставленню услуг енергетичних. А ось Тетяна Іванівна на гарячу лінію 1555 телефонує регулярно. Обращалась по вопросу отопления, потому что было очень жарко, а они не прикручивали колл-центр, наверное, дал разъяснение теплосети, и они, короче, немножечко убавили. Хороший центр, значит, пускай люди обращаются, кто не знает. За словами фахівців, звертатися по допомогу відтепер можна і в месенджері. Для цього треба зайти у додаток Telegram та знайти у пошуку канал «Контакт-центр 1555» і описати свою проблему. Це вивіз снігу, це посипка, очистка від доріг, бурульки так само до нас звертаються, це аварійні питання. Усім допомагаємо, реєструємо, направляємо і передаємо до районних адміністрацій. Проте з деякими питаннями адміністратори спрямують вас до інших служб. Це питання, що стосується державного забезпечення, наприклад, це пенсійні якісь виплати, або ж питання, що стосується поліції. Звичайно, ми сприяємо тому, щоб допомогти у вирішенні питання містянам, але найшвидше це буде здійснити, наприклад, за допомогою поліції. Звернутися до контакт-центру можна у будь-який час, адже працює він цілодобово. Олексій Сіняков, Ілля Литвинчук. Інформаційна програма «Дзеркало».